Африканська чума – не єдине захворювання, яке може вразити свійських тварин. Чумка, сказ, лептоспіроз, гепатит. Ветеринари кажуть, жителі обов'язково повинні дбати про свійську худобу. Є вакцини і є певні терміни, і є такі необхідні обробки, які потрібно проводити регулярно. Власники тварин знають, для цього в місті є міська служба, в районі є районна ветеринарна служба, яка цим займається. Павло Чернов розповідає, згідно з норм, представники ветеринарних служб у районах систематично перевіряють продуктивну худобу. До прикладу, в Ужгородському районі сьогодні біля 4 тисяч великої рогатої худоби, 10 тисяч свиней, сотня коней. Щороку здійснюються регулярні огляди, під час яких проводять вакцинацію та відбір матеріалу для подачі в лабораторію. В Ужгородському районі щовесни регулярно проводяться щеплення великої рогатої худоби проти сибірки, проводиться відбір крові для дослідження лейкоз, бруцельоз, проводиться діагностика на туберкульоз. Розповідає, для планових вакцинацій матеріали є, хоча і не в повному обсязі. Однак і це тільки обов'язкові щеплення. Інші жителі повинні купити самостійно. Однак, повертаючись до теми африканської чуми, то тут варто зазначити, уберегти від хвороби методом вакцинації можливості немає. Вакцин від хвороби наразі ще не розробили. Тому фахівці радять дослухатися до певних порад. Можливо, не рекомендуємо на сьогоднішній день закуповувати населенню з живих свиней. Утримувати свиней в закритих приміщеннях. Ну, максимум, що допускати, це невелика вигульна площадка при цьому. Ні в якому разі не допускати до своїх свиней сторонніх осіб. Обмежити коло осіб, які доглядають за свиньми. Визначити і призначити, яка ти використовувати для догляду за свиньми спеціальний одяг. Біля входу в кожне приміщення там свій свинарник, поставити, купити поролоновий коврик, закупити дезінфікуючі засоби. Категорично заборонити і не використовувати в годівлі свиней кухонні й боїнські відходи. Якщо ви помітили, що у свині відсутність апетиту, спостерігається в'ялістю поведінці, не займайтеся самолікуванням, зверніться до ветеринара.